зараз ми будемо мати наслідки от того, що відбувалося в минулому році. Це вилазитиме боком. Та не просто боком. Аваков продемонстрував ефективність. Нащо взагалі бути присутнім на проміжних подіях, не президентського рівня ця справа. І чесно сказати собі, в першу чергу, собі сказати, звісно, геніальний серіал почали знімати, але виходить гівно. Мої вітання усім, хто разом із нами вже у новому 2020 році на Політек Онлайн. І я радий вітати в нашій студії політичного експерта Олександра Кучеткова. Пане Олександре, з Новим роком! Да, навзаєм. Але поки що не побачу, чому він новий, ну будемо розбиратися. Будемо розбиратися, так. Пане Олександре, от найголовніші виклики цього 2020 року, виклики, які стоять перед Україною. Казали, що минулий рік був жорсткий. Та ні, жорсткий буде той, що от зараз почався. Оце буде по-справжньому жорсткий рік. В минулому у нас була ейфорія, нова влада, стара влада неприємно не обралася, нова сподівання, нове обличчя, турборежим, все таке. Зараз ми будемо мати наслідки от того, що відбувалося в минулому році, всіляких турборежимів, нових облич і... З іншого боку, посилилася боротьба всередині. Закон про землю. Це вилазитиме боком. Та не просто боком. От зараз закон про землю, парламентський комітет, він працює напередодні нового року, працював все таке інше, приймає рішення дуже сумнівне. Знов-таки вилазять іноземці, яким можна там 10 тисяч, все таке інше землі. Тобто в новому році всьому. Парламентські фракції готуються не до роботи над поправками чи іншим. Вони готуються до протистояння навколо трибуни. Тобто це не парламентське, це щось там на зразок боксу, рінг в них якийсь навколо трибуни. Тобто вони готуються захищати і відбивати трибуну. Це якась зерни. Тобто, і це такий символ. Головні виклики. Колись я мав відношення до такої тези популярної, достатньо справедливість є, за неї треба боротися. Однієї політичної сили. Так, да, мав відношення до вигадування таких тез. Так от я можу переформулювати певним чином. Президента в нас поки що нема, і за нього треба боротися. Треба боротися, щоб Володимир Зеленський нарешті став президентом. Оце головний виклик по факту є. Так вже вийшов, що він і досі зберігає відчутний, високий рівень. Сподівань, надії, підтримки, рейтингу, все таке інше. Тобто він уособлює владу, сподівання, і до нього всі питання. Якщо він не стане президентом, ми всі загалом будемо мати шалені проблеми. Що я маю на увазі стати президентом? Всі важелі в нього, всі кивають на нього, він за все відповідає, але він поки що не керує всім цими процесами, не керує. Він надає, видає там укази, розпорядження. Чи хоча щось хоче. О, я ж говорю, а воно не виконується. Він дає вказівку там Верховній Раді, ну, монофракції, монобільшість, що хоче. Де проголосувати таке і таке. Не голосується чомусь. Він дає там питання розібратися з тарифами, всім іншим, там кабіною. Не виходить. А де збій цей відбувається? От нижче. Найближче оточення. Ми до нього відносимо Богдана Єрмака Шефіра. Все, нижче. Вони там щось там передають, не так, трансформують, а далі не працює. Тобто він стане президентом, якщо він доб'ється того, що кожна його вказівка, він навіть там мімохідь, що побачив, сказав, виконувалося. Ось в чому проблема. Тобто він має позитивні бажання, а нам всього жодного позитивного зиску нема. Воно пане Олександре, а от як ви можете пояснити такий, як на мене, от феномен, що рівень до влади, він в цілому знижується, рівень до парламенту також вже почав просідати, як, власне кажучи, і до уряду, але все ж таки рівень підтримки президента Зеленського залишається, як ви кажете, абсолютно, на достатньо високому рівні. От в на чому парадокс? Ні, феноменально високого рівня, бо зазвичай за півроку падає вдвічі. А в нього там приблизно 73, а 60 з чимось. Ну, це в чому секрет успіху? А? Так ні,
Можу пояснити. По-перше, ми бачимо, що наміри, люди бачать, ми бачимо, що наміри начебто позитивні. В нього начебто позитивні наміри. Він хоче покращити. Ми бачимо, які він на цих нарадах, там, загальних присутні, якщо йому дуже сумно, йому дуже неприємно, йому дуже незручно, йому все це не подобається. Ну, інколи виглядає розгубленим. Так. Ну, так, тобто, суто візуально. Так само, як і нам, не подобається. Люди бачать, ой, тут засідання, оці, всі оці корупціонери, не корупціонери, недоугі, там, нові обличчя, всі ці соросята, як ми їх звемо. От йому теж начебто не подобається, як він працює. Є синхрон з населенням. По-друге, ми бачимо гуманітарні питання в нього на першому місці. Він хоче, щоб наші бранці, там, захоплені, незаконно утримані, повернулись додому, він готов працювати з ким завгодно, будь-якою ціною, зустрічати з Путіним, з ким завгодно, аби витягти наших людей, яких в ДНР і ЛНР там незаконно утримують, навіть в Росії, навіть в Криму. Він, і люди це бачать, що він цього хоче. І ми бачимо, люди теж бачать, що він дійсно хоче миру. Він там про розведення віз, про припинення обстрілів готовий домовлятися. Ми бачимо те, що від нього залежить, начебто він хоче. І люди це відчувають і оцінюють. А нижче нього не працює. Треба, от він повинен бути як продюсер, він досвідчений продюсер. Він повинен передивитися, відзняти матеріал. От все. Тобто результати. За перші півроку. Да. Результати роботи уряду, результати роботи Верховної Ради, скільки там законопроєктів Конституційний суд забракував, скільки не пройшло, скільки не кого. Подивитися цей відзнятий матеріал. Скільки рішень було провалено у Верховній Раді. І чесно сказати собі, в першу чергу, собі сказати, звісно, геніальний серіал почали знімати, але виходить гівно. Виходить на букву Г. І так, міняємо сценаріста, міняємо режисера, міняємо основну команду, продовжуємо знімати цей геніальний за задумом серіал, але зовсім іншою виконавчою командою. Все міня. От тоді він стане президентом. Пане Садре, тобто у 2020 році, або на початку вже року, який прийшов, ми прогнозуємо, або навіть ви прогнозуєте, скоріше за все, відставку уряду і питання не також, зовсім. Чи будуть дострокові парламентські вибори? Не зовсім. Отут готовий пояснити. Я прогнозую, абсолютно впевнений в тому, що буде жорстке протистояння навколо землі, навколо імплементації, а там вже йде робота щодо підготовки змін до Конституції, щодо імплементації особливо статусу Донбасу, а це просто жах. І навколо цього теж буде, це вже не в Верховній Раді, а навколо суспільне протистояння, жорстке буде. І ще буде безліч незадоволених тарифами, які дійсно там кажуть, знижуються, а навпаки вони будуть підвищені. І так далі. Тобто накопичення всіляких проблем. І це навесні в нас обов'язково почнеться. Але, з іншого боку, що він може зробити? Я не бачу, що він був готовий розігнати Верховну Раду. Хоча він внутрішньо готовий, але його оточення і він сам теж. А навіть теж, якщо буде суспільний запит? Навіть так він не отримає величезне. Він поки що не готовий діліти владу, він не хоче коаліції, він побоюється втратити недолугу, не дуже керовну, але власну більшість. Якщо він побачить, що ця власна більшість не в змозі провести законопроєкти, голосувати, от тоді він на це піде. Але щодо всього кабінету міністрів, якщо він піде на перезавантаження Верховної Ради, нові вибори, там він щось може, не монобільшість, але достатньо високу присутність за новим виборчим кодексом отримати. Тоді, звісно, буде переобрано весь склад Кабінету міністрів. Якщо він на це не, якщо ситуація буде не настільки радикальною, тобто Верховна Рада щось там таки зможе, монофракція «Слуги народу» щось там протягувати через Раду, тоді він піде на оновлення економічного сектору, перш за все. Повністю перезавантажити Кабмін, він же ж не розбирається, хто там, що там, як там. Я не бачу жодної критики того, що відбувається в оборонному секторі з боку президента, Верховного Головнокомандуючого. А там не відбувається нічого, а це біда. Якщо нічого не відбувається, ми йдемо назад, заткуємо. А там треба серйозніші реформи, так? І стратегії, і оборонне замовлення, і безліч змін в організації. Це актуально, враховуючи те, що у нас відбувається на сході країни.
Ми не чуємо. Ми не чуємо позиції Верховного Головнокомандувача. Він не переймається цими справами. І, мабуть, що він такий не знає, що там відбувається. Пане Олександре, ще багато питань можна адресувати і правоохоронним органам, і Міністерству внутрішніх справ, і Генеральній прокуратурі, вже Офісу Генерального прокурора. Тут він настільки дотичний, він хоче бути дотичним, він хоче призначати там всіляких там очолювачів НАБУ, ГБР і все таке, Державне бюро розслідувань, а Конституційний суд проти, згідно Конституції. І це абсолютно розумно, бо занадто велика концентрація і так вже в нас у владі є. До силовиків він хоча б цікавиться, що там відбувається на прес-конференції з Аваковим, навіщось ходить. А от в оборонному секторі нема президента. От він тому, я вважаю, що він буде в першу чергу намагатися оновити економічний блок, бо будуть претензії щодо економічних наслідків роботи, а далі хто його зна. Мабуть, що якщо малою кров'ю, то тільки економічний блок. Тобто я не можу сказати, що 100% весь Кабмін буде замінений. Хоча треба. Пане Олександре, от говорячи про певні такі проміжні підсумки першого півріччя роботи Володимира Зеленського на посаді президента, а ваші колеги, багато хто з експертів у цій студії сказав, що найбільшою помилкою Володимира Зеленського була саме поява на цьому брифінгу у Міністерстві внутрішніх справ, коли презентувалися всі ці нові факти, які пов'язані із розслідуванням вбивства журналіста Павла Шеремета. Нащо взагалі бути присутнім на проміжних подіях, не президентського рівня ця справа? Якщо це було, щось там відбулося, вже відбулося, виходить президент і каже, ось ми зробили. Тут початок, дуже резонансна і дуже негативна справа. От він не відчуває, в нього ж всі кажуть. Яка покликала ще більше питань, ніж відповідей. Більше питань. Ви розумієте, докази не дуже переконували. Тих, кого обвинувачують, кому висувають підозру, викликають симпатію. Ситуація, те обвинувачення викликає шок просто. Нащо йому бути причетним до цього, не розумію. Можливо, підставили президента? І зараз вже там американці кажуть, що навіть його Авакова не зовсім він там переконаний в цьому. Тобто він заплював, але став причетний до дуже резонансної і дуже неприємної події. Якщо ця шокуюча звинувачення не будуть доведені, звісно, у Авакова величезні проблеми. І я не вірю, що він, не маючи доказів, пішов на таку підставу, бо кожен президент хоче мати власного, як власного. Показова є ще заява тимчасово повіреного пана Тейлора. Так, я звернув на це. То враження, що там Аваков починає сповзати певним, а президент не сповзе. От до нього будуть претензії щодо прямого порушення презумпції невинуватості, бо він своєю власною присутністю фактично затверджує цю попередню винуватість тих, кого звинуватили, хоча доказів ми ж поки що і не побачили, суду то немає. Пане Саре, ми ж можемо пригадати те, що новою командою була анонсована тимчасовість перебування Арсена Авакова на посаді міністра внутрішніх справ, хоча всі так відреагували достатньо двояко на цю заяву. Більш постійно, ніж там звана тимчасовість. Аваков продемонстрував ефективність. Він продемонстрував, що він контролює не тільки формально там кримінагенну ситуацію, він контролює вулиці і за допомогою парамілітарних угрупувань, він контролює ситуацію, які там протести були, ні капітуляції навколо Офісу Президента. Ми ж побачили, що Аваков достатньо професійно все це врегулював, так що все було спокійно, там, не дай Боже, без жертв, навіть без якихось там ушкоджень відбулося. Тобто продемонстрував свою професійність, корисність. І добре, президент побачив і сказав ні, це й влаштовує, це розумний підхід. А далі, то чого ж він не використовує розумний підхід до тих, хто явно не влаштовує от те, що відбувається в першу чергу в кабінеті міністрів, в керівництві фракції, те, що ми бачимо, відбувається. Всі ці дуелі на телеграм-каналах, які відбуваються. Скандали, джокери, пранкери. Да, скандали, постійні розмови про ці гроші в конвертах, скільки там хто чого отримує. Ось цим треба розбирати. Чому він не звертає на це увагу? Це його зона відповідальності.
йому це пред'являють. Пане Олександр, будемо сподіватися, що у новому році в українській політиці ми побачимо більше конструктиву, а оцього деструктиву стане набагато менше. Будемо боротися за президента. Будемо боротися за президента. Пане Олександр, ще раз вітаю вас з Новим роком. Політичний експерт Олександр Кочетков був гостем студії «Політек онлайн». Дякуємо всім за увагу і з Новим роком!